Зранку у п'ятницю перші відвідувачі фестивалю «Разом за єдине» ще не знали про благодійні наміри заходу, та все ж активно виявляли інтерес до всього, що відбувалось на арт-майдані. А цікавого там було доволі. Учасники пропонували криворіжцям мед та апі-продукцію, авторські книги, вироби з дерева та багато іншого. Це була ініціатива наших бджолярів провести таку акцію, щоб з допомогою цієї акції можна було зібрати кошти, і що на сьогодні дуже актуально, допомогти, ну, звісно, в першу чергу воїнам нашого 40-го батальйону, а і всім криворіжцям, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні АТО. Тому ми думаємо, що небайдужі мешканці нашого району, наші підприємці, наші бджолярі, всі разом зібрані кошти направлять на допомогу. Появилась ідея в світі подій, які відбуваються в країні, допомогти якимось образом армії, нашим воякам, які знаходяться зараз в зоні АТО, і, в общем-то, нуждаються і в захисті, і в обмундируванні, обладунках, от. А зараз ще і в теплому одязі. От. І в рамках от, как бы, такого мероприятия ми обратились к центрально-городскому исполкому, обратились к другим людям. И вот получилась вот такая идея, родилась, как бы она материализовалась. Ну а дальше, что из этого получится, как бы судить людям, кто откликнулся, всем спасибо, благодарность большая. Приємно дивували своїм розмаїттям за формою і змістом вироби хендмейду. Натуральна косметика, прикраси, сувеніри та інші декоративно-вжиткові речі на будь-який смак. Пані Оксана подобала патріотичну обкладинку на паспорт. Може трошки дороговато, але символ дорожче. Учні міжрегіонального центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів дарували відвідувачам гарний вигляд за символічні кошти, які також підуть у скриньку для криворізьких воїнів. В нинішній час те, що відбувається, це, я вважаю, потрібно допомогти нашим солдатам, тому що в таких станах, в яких вони зараз проживають, і так, як показують по телевізору, що вони їдять, як вони одягнуті, ми просто маємо допомогти їм, тому що вони ризикують своїм життям і борються за те, що їхня країна має бути вільною. Пан Сергій із міста Хуст мандрує Україною зі своїм товаром уже кілька місяців. Нині ярмаркує у Кривому Розі, тож із задоволенням відгукнувся на участь у благодійному фесті. І Полтавщина, і Київщина, скрізь був уже. І я з радістю згодився допомогти своїм воїнам, щоб берігали нашу Україну, щоб воно все закінчилось нарешті, щоб не йшло нікуди далі. Ну, я думаю, якщо б не люди допомагали, нічого б не вийшло. Тільки заради людської допомоги щось виходить в армії. Ну, а тим, хто на фесті нагуляв апетит, є чим підкріпитись. Заплатив гривню за пиріжок, допоміг армії. Продають ось їм смачний пиріжок, там смачний мед. Є дуже гарні вироби. Прийдіть і зробіть свій внесок, щоб наша армія не потерпала від скрути. Друг в мене пішов ось 5 вересня на війну. 55 років. Фестиваль «Разом за єдине» працюватиме на Артмайдані ще протягом 20 і 21 вересня. Організатори запрошують криворіжців долучитись до благодійної справи, придбавши для себе корисну річ чи подарунок для близьких.